Влада київська даже на Русинському Закарпатті на днях прецедент. От 4 тисяч жителів села силовим способом, руками поліції, захватили храм сільський і передали кучці опонентів із ПЦУ, не предложивши 4 тисячам жителів села даже почергової моління. Айно так. Це такся стало, і многі із людей у Закарпатті, політологів, юристів утверждають, це не простий релігійний конфлікт. Це є міжнаціональний конфлікт. Конфлікт, організований чиновниками між місними русинами, православними і кучкою якихось людей, які кажуть, що вони українці і хочуть бути українські церкви, тобто вони мають то право. Но чому забрати у 4 тисяч і лишити 10? Ми думаємо, як кажуть юристи, це пробний прецедент київської власті на будущі подобні злочини чиновників творити конфлікти не тільки між релігійні, а й міжнаціональні, між русинами і українцями. Власть київська опробувала то в селі Діловоє, стара назва їх, знаєте, Требушани, де захватили храм не від етнічних українців, а від місних етнічних русинів Закарпаття. Так недавно передачу зробив Валерій Падяк на сайті «Подкарпатська Русь», і де він указав, що яку хибу робить нині влада і вся держава, коли творить такий конфлікт, або вмішується не в своє діло, або стає на одну із сторону конфлікта. У 1930 році у селі було 145 православ. Тобто процес переходу у возвращення в свою прадідівську віру проходив. У діловому Требушанах не так сильно, от, наприклад, села Великі Лучки, Іза, там повсемісно все село переходило в православ'я. Наприклад, знамените село Золотарьово. У 20-му році 95% стало православних, що навіть тепер менше православних, ніж було. Це означає, що статистика 30-го року більш дійсна, бо вона вже указує результат демократії в Чехословакії. Я би дуже просив, щоб хто користується переписом 20-го року, указати, що це був факт, що прийшло з Австро-Мадярщини, де дійсно православ'я забороняли. А вже в 30-му році була перепис перша, через 10 років указали результат демократичних процесів у Чехословакії. Уже третина граждан Подкарпатської Руси, іменно не жителів, граждан Подкарпатської Руси було православним. 2/3 було греко-католиків, тобто 116 тисяч і 320 тисяч. Но і ясно, що до приходу сюди радянської влади, до речі, люблю казати радянських українців, які прийшли сюди ламати нас, православ'я вже мало великое, прекрасне коріння. Із усіх священиків уніатських 1/3 прийняла православ'я і осталася із своїми людьми, і тайно поминав собі на праскомідії Папу Римського. 1/3 одійшла на громадянську роботу. 1/3 була дійсно властями сталінськими звинувачена в антирадянській діяльності, антисовєтчині. Знаєте, як це було, що за одне слово судили. Тобто ні одного священника уніатського не судили за релігію. Замітьте, коли мене судили в Україні, 4 роки тягали по судам, мене не судили за те, що я правозахисник уже з 91-го року, що я місіонер православний. Мене судили іменно за правозахисну діяльність. Я захищаю права русинів і права православних. А судили мене за приклеєно безчесними працівниками СБУ, нібито я мав заклики міняти границю. До речі, кстати, до сих пір не можуть порозуміти, я закликав міняти границі чи міняти території. Сама стаття сьогодні піддана ужасній критиці. Вона хуже, ніж совєтська. Ну що робити, таки ліпшого наші агенти не мали. А також ми і кажемо, що от і уніатські священники не судили за релігію, а судили їх за нібито за політику. Понятно, що мали у виду їхню і релігійну діяльність. І так напомнимо. 1/3 уніатських священників
осталася православна, залишалися з людьми своїми, продовжали їх учити, проповідувати. Повторюся, тайно поминали Папу Римського, і ніхто їх за то не карав. Третина пішла на цивільну роботу, а от третина потерпіла репресії. Ну, з ними так репресували і наших священників. Наш останній святий, преподобний Іов Угольський, пройшов через концлагеря сталінські, як і сотні наших людей. А русинів сьогоднішнього дня ми вже маємо орієнтовно 80 тисяч русинів Закарпаття, Підкарпатської Русі пройшли через совєтські концлагеря. А тому ясно, що не тільки сотня уніатських священників пострадала, страдали тисячі і других людей, учителів, учених і так далі. Але ми шкодуємо. Шкодуємо, бо кожного шкода, коли подивися репресії. Правда, цікаво, що коли мене судили і мені уже суд виніс незаконний вирок, єпископ Уніатський поніс благодарність у СБУ, нібито за те, що їм допомагають в архівах робити, але це було так замітно, що це була награда СБУ за те, що судили православного русина, православного правозахисника. І ми не сердимося, але не виріжеш з історії факти. Пам'ятаючи, що ми вийшли із сербського патріархата, ми вийшли у Руську церкву. І тепер, коли всі наші храми в Закарпатті будувалися або при Австро-Венгрії, або при Чехословакії, то на якому основанні українські суди, українська влада іще ними користується? Ведь колись комуністи захватили і забрали всі храми і зробили їх державними, а в Україні до сих пір влада комуністична думає, що то храми влада має рішати. Не смів суд рішати, кому давати церкву. Суд міг рішати реєстрацію громади, но імущество, котре нажили православні люди, як можна передавати другій громаді? Одним словом, прецедент, організований чиновниками як міжнаціональний конфлікт між русинами і українцями у селі Требушани Діловому, заставляє нас задуматися, що планують злі люди на майбутнє.